Щонайменше 10 дітей захворіли на кір за минулий тиждень. З початку року цей діагноз почули майже 700 одеситів, близько половини з них – діти. За словами медиків, вакцини проти кору, паротиту і краснухи наявні в усіх дитячих міських поліклініках. У центрах первинної медико-санітарної допомоги є вакцина для імунопрофілактики дорослих, що контактують із хворими на кір. Захворюваність на гострі кишкові інфекції в Одесі минулого тижня зросла майже на 7% порівняно з попереднім тижнем. Зафіксовано 283 випадки в поточному році. Основна причина – вживання несвіжих продуктів, немитих овочів і фруктів.